Саме у ці хвилини слідчі НАБУ проводять обшуки в офісі однієї з найбільших аграрних компаній – товаристві «Аграрний фонд». На підприємстві підозрюють у діях детективів політичне підґрунтя. Чи так це, дізнаємося у нашого кореспондента Даніла Снісара. Він зараз на зв'язку зі студією. Даніле, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається на підприємстві, тобі слово. Катю, вітаю. Ну, робота для працівників державної компанії закінчилася сьогодні о 2-й дня. Тоді зненацька до офісу аграрного фонду увірвалися близько 20 детективів Національного антикорупційного бюро. Юристи розповідають, що антикорупціонери порушували процедуру обшуків, а на початку навіть не допускали юристів компанії до участі у проведенні цих обшуків. Що сьогодні відбувалося? В 2-й годині дня було повністю паралізовано роботу підприємства ПАТ «Аграрний фонд» детективами НАБУ. Було чоловік 20 разом з оперативною групою зірвалися до нашої будівлі, заблокували всі двері і почали проводити обшук. Мені як адвокату не зразу навіть було надано безперебійний прохід до будівлі. І зараз надалі продовжується обшук. Група детективів, які десь вже більше 2,5 років здійснюють розслідування. Підставою для проведення обшуку є ухвала слідчого судді, але в самій ухвалі визначено так, що нібито взагалі в нас цих міндобрив і не існує, і ми щось продаємо, не зрозуміло що. І при чому, що детективи навіть ні разу навіть не намагалися відвідати ті склади і ті підприємства, на яких вони виробляються, і перевірити дійсно, чи вони там є, чи немає. Зараз робота компанії повністю заблокована. Тут і надалі тривають обшуки. Паралельно працівники намагаються з'ясувати, встановити істинні справжні причини, з яких саме детективи НАБУ прийшли з обшуками до офісу. І наголошують, що компанія є державним прибутковим підприємством і, власне, це може мати дійсно політичне підґрунтя. Тож будемо слідкувати за ситуацією далі і завтра вже повідомимо деталі. Катю. Дякую, колего, за деталі. Даніл Снісар був на зв'язку зі студією. Він продовжує стежити за обшуками в аграрному фонді.